Гул. Багато людей. Купа уламків. Юрій Діденко говорить, важко згадувати 29 березня, коли черговий ракетний обстріл зруйнував будівлю військової адміністрації, а разом з тим забрав життя 36 людей. Чоловік розповідає про переддень обстрілу. Якраз займалися реєстрацією свого добровільчого об'єднання полк В'ячеслава Чорновола. Якраз підготовили документи, домовилися, що я підійду до Боня. Зразу вразило, що все там брустверами закладено, таке враження, що всі готовляться до наступу 14-го року, коли з палицями там нападали, потім і з травматами. Коли я зайшов туди, там була маса людей, які невідомо чим займалися. Був на зустрічі в Боні, ми там переговорили, він каже, не будемо сьогодні займатися, поклав на полицю мої документи, я сказав, що я завтра вранці, на наступний день під... Але наступного дня в Юрія з'явилися справи. Треба було отримати бронежилет для бійця. Зранку пішов на нову пошту, отримав для нього терміново бронежилет, і дружина потелефонувала, каже, що прилетіло в адміністрацію. А далі ми вже знаємо, що мала бути нарада там. Дуже то таке було нітюче враження. Зрозуміло, що багатьох людей я там, і хто погинув, знав. Коли знаєш, що під завалами живі люди, там то велика трагедія. Там і МЧСники працювали, багато людей і намагалися. Тим більше, що дуже багато загинуло і добровольців, яких ми знали там теж. І вони ночували, чого вони там ночували, що вони там робили там. То для мене був шок, коли я там побачив, що там таке провалі. Я думав, з якоїсь ствольної артилерії там може там щось прилетіло, там якийсь снаряд там вибило там два поверха чи поверх. Розгрібаємо завали, не скроєш цього, попали в здання облдержадміністрації. Більшість вийшло, спаслось чудом. Понятно як, зараз 8 гражданських під завалами, які, надіємося, витащимо. Юрій Діденко каже, такої кількості жертв можна було уникнути. Буквально в переддень, там декілька днів до того, був обстріл Інгула. І то був як сигнал, що чекайте наступних прильотів, і вони можуть бути досить точними. І голова адміністрації, зрозуміло, вів себе так визиваюче. Я можу то зрозуміти, що можна там щось говорити, дратувати ворога, і це є абсолютно нормально, але тоді не треба навколо себе зібрати купу людей. Багато було таких служак, які заставляли людей виходити на роботу, тому що керівник адміністрації ходить. Я думаю, що цього не потрібно було робити. Та Юрій впевнений, належні висновки влада зробила. І більше, за його словами, такого хаосу не буде. Завершує розмову чоловік побажаннями до Дня Державного Прапора і Дня Незалежності України. Вірити, як кажуть, Збройні Сили України, вірити в Україну, вірити в себе, не здаватися, ми обов'язково переможемо. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.